Слідкувати за дотриманням режиму карантину закликають і підприємців, і споживачів. Громадянам рекомендують менше виходити на вулицю та йти на закупку найнеобхіднішого, хоча б не частіше, ніж раз у три дні. 70% верств населення, котрі вдома. От це якраз звертаємося ми до них, що виберіть свій момент, не кожен день у магазин ходити. Так? Пішов собі раз у три дні. Ви знімаєте напругу у закладі, який продає продукти харчування, і зберігаєте себе, зменшуєте ризик зараження. Ринки для нас повинні бути стихійні закриті. Ніхто навіть не повинен звертати увагу, що десь бабця або той чоловік із села щось продає. Чи свіжі овочі, чи свіжі ті фрукти, яблука, все, або м'ясо, тим більше. Ми за це забули. Нам радять краще слідкувати за гігієною і купувати продукти у магазинах, де проводять дезінфекцію та слідкують за чистотою і порядком. Ми прийшли додому, скинули ці рукавички, маску, добре, довго, проточній воді промили ці овочі, фрукти, що ми купили, і тоді ми їх, але брати хоча б на ринках, які працюють, де проходить постійно кожен день дезінфекція приміщень. На даний час я бачу, що хліб упаковується вже у фольгу чи в мішочки, щоб чим менше було контакту, якщо хтось, громадяни, такі несвідомі десь, щоб не торкнулися. Також питання, яке турбує кожного, чи передається коронавірус людині від домашніх улюбленців? Можливо. Десь, якщо хвора людина цю собачку погладила, і ця собака пішла від хворого до здорового, і він її погладив, оце можливо. Але щоб це було зоантропозоносне захворювання, яке спільне для людей і тварин, це ми відкидаємо, тому що Всесвітня організація не підтвердила, і вона заперечує це, що тварини хворіють на коронавірус. Зараз понад усе варто дбати про власну гігієну, а найважливіше – залишатись на самоізоляції.